Українські депутати відкривають космос для приватних інвестицій. Один з комітетів Верховної Ради підтримав революційний законопроект. Документ дозволяє приватним підприємствам досліджувати безкрає простори Всесвіту, адже нині на галузь монополія державна. І, власне, тільки вона може виробляти ракети та їх запускати. Відтак, існує ймовірність, що світова практика з комерціалізації космосу буде діяти і в Україні. А поки у нас вдома із дослідженням Всесвіту складно, НАСА може залучити українських спеціалістів до вивчення місяцю. Про це написав посол України в США на своїй сторінці у Фейсбук. Також Валерій Чалий анонсував можливу угоду про співробітництво.